Партнер відліку часу – родинна ковбаска. Родинна ковбаска. Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьке купили. Сьогодні у випуску. Сніг падатиме ще добу. Комунальники просять без потреби не виїжджати. Через сильні снігопади десятки людей не можуть виїхати із спальних районів. За 200 гривень у черзі, за 400 у посередників. Наразі львів'яни, аби обміняти права, обирають черги. Охочих змінити своє старе посвідчення на нове у Львівському мрею багато. Через те утворюються великі черги. Екологічно чиста страва. Поляки та українці приготували просто неба великий казан борщу. Тарілочку справжнього галицького борща змогли спробувати всі охочі. 70 літрів цієї страви варили галицькі кухарі. Доброго вечора. Ви дивитеся наш репортер. Аналізуємо події дня, що минає. До Львова дісталася аномальна погода. Циклон вируватиме ще кілька днів. Попереду сильні снігопади, подекуди пориви вітру до 25 метрів на секунду. А ще кілометрові затори, обірвані дроти та обмороження. Далі у нашому сюжеті про перший день стихії. Завдання ранку – дістатися з пункту А до пункту Б. На вікнах маршруток трафарети людських облич, під ногами 15 сантиметрів снігу. А на дорогах – суцільні затори. У 8 ранку на зупинках громадського транспорту – натовпи людей. Треба їхати на вокзал, я запізнююсь на електричку. От, і я не можу сісти взагалі в маршрутку. А скільки часу ви вже чекаєте? Ну, десь хвилин 20 вже добрих. Сніг падає та тяжко в маршрутку сісти. Багато людей зранку дуже тяжко сісти на маршрутку. У сніговій заметілі ледь видно номер маршрутки. Одні напхом напхані проїжджають повз, інші приїздять із запізненням. От я 40 хвилин їхав від цього, від Галицького перехрестя, маю їхати 30. То ще плюс ще маю стояти хвилин з 10. Через стихію на дорогах Львова десятки ДТП, через них утворилися затори. Із гаражів АТП-1 сьогодні на рейси вийшли всі, а це 178 автобусів. Та вони ситуації не врятували. Є проблеми, є проблемні місця, безперервно йде сніг, значить, той пісок, ту суміш, що посипають, вона вкривається снігом. І тому на таких підйомах, як на Стрийський, коло магазина «Бомба», до Мурованого погана дорога, значить, на Артема, в принципі, на Стуса, в принципі, треба посипати їх періодично, з якоюсь періодичністю, через 2-3 години. Примхи погоди, зранку вийшло ліквідовувати лише 33 спеціальних машини. Хоча у місті їх більше сотні. Комунальники запевняють, зробили все можливе. Сьогодні зранку тими силами і засобами, що в нас є, вдалося, скажімо, забезпечити проїзд громадського транспорту, забезпечити прибирання міста в цілому. Ситуація є розмаїтою, ну, рябою дещо. Скажімо, в кращій ситуації центральна частина, Личаківський район. Найгірша ситуація була на дорогах по Франківському району. Незважаючи на міський колапс, телефонні лінії міської диспетчерської ніхто не розривав. Зважаючи на несприятливі погодні умови, кількість звернень не є великою. Станом на 11 годину було приблизно 100 звернень, 120-100. Звичайний робочий день поступає приблизно 500-650 звернень. Тобто сьогодні кількість звернень не була великою. Єдиний позитив – відсутність травмованих. Втім, надзвичайники таки попереджають. М'який сніг в ніч на п'ятницю зміниться на буревії та ожеледицю. Ірина Папірник, Зорислава Кадикола, Олена Гринів, Олексій Шилковий – наш репортер. А надзвичайники вже навчені гірким досвідом транспортного колапсу, що стався через снігопади на трасі Львів-Броди всередині грудня,
заздалегідь вигнали усю техніку на заметені дороги. Йдеться перш за все про Орявський та Івашківський перевали. Також постійно чергує важка техніка на автошляхах області, де можуть утворюватися затори. Окрім того, МНСники вже розбили 3 пункти обігріву. У наметах є усе необхідне, аби у разі алярму люди не замерзли наодинці зі стихією. Наразі, кажуть рятувальники, ситуація під контролем, заторів і переметів на дорогах Львівщини немає. Якщо є така можливість не виїжджати на автомобілях в таку негоду, я би просив цього не робити. Тобто почекайте, погода нормалізується, тоді рухайтеся куди необхідно на своєму транспорті. А тим більше звертаю увагу там, де до власників автомобілів, які мають зношену резину, також попросив би утриматися від виїзду в таку непогоду. Європа також у сніговому хаосі через великі замети. У Франції комунальники хапаються за голову, у Німеччині суцільні ДТП, а в Бельгії перестали літати літаки. Синоптики заспокоюють, така погода лише до 16 березня. Європу засніжило. Через снігопади частково припинили рух залізницею та авіасполучення. У Франції та Бельгії скасовано сотні авіарейсів, адже подекуди висота снігового покриву сягала 1,5 метра. Комунальники не можуть впоратись із розчисткою заметених доріг. Ми сподівалися, що прийде весна, особливо після тепла на минулому тижні. Але зима повернулась. У Німеччині водночас зіткнулися аж 100 автомобілів. Кілька десятків людей отримали численні травми. До слова, метеорологи прогнозують погіршення погоди та зниження температури. Втім, туристів у Парижі це не лякає. Комунальники не справляються, вони не підготовлені, але все одно гарно. Своєрідна пригода. Дуже класно, але й холодно. Майже як у Канаді. В Україні синоптики прогнозують, що потепління прийде до нас із 16 березня. Наразі в усій країні пануватиме зима. Сніг чергуватиметься із дощем. Втім, температура впаде лише до -8. Тривалого і швидкого наростання тепла не буде. Тобто зростання температури певним чином затормозиться. Таким чином не думаю, що можна зараз говорити про швидке і дружнє наростання тепла і прихід весни в Україну так дуже стрімко. На заході України ситуація трішки гірша. Львівські синоптики передбачають морози у найближчі дні. Подекуди позначка термометра опуститься до -20. Сьогоднішня доба буде приблизно в межах 2,7 морозу, а вже 16 числа в нас піде подальше зниження температури. І на 16-17 вночі очікується 8-13 морозу, на 17 навіть при проясненнях до 20 морозу і в день -3, -8. І незважаючи на сьогоднішню стихію, львів'яни без перешкод дістануться літаком до не менш засніженої Європи. Львівський аеропорт таки працюватиме. Єдиний, кому не пощастило потрапити до Львова через негоду – міністр оборони Павло Лебедєв. Аеропорт працює в звичайному штатному режимі і рейси здійснюються як на приліт та виліт згідно розкладу. Лише зранку було скасовано один чартерний рейс, всі решта регулярних рейсів і чартерні використовуються на розкладу. У нас є наявності спеціальна техніка і до зимового періоду ми і були готові, і зараз ми підготовані. Арсен Данилюк, Ірина Папірник, Олег Кухар – наш репортер. Черги по водійські права. У Львівському МРЕУ потік водіїв, які мають старі посвідчення до 90-го року, не зменшується. Затримує цей процес і нестача ламінованих бланків, які надсилають з Києва. Тому за день виготовити нові права працівникам реєстраційного відділення не вдається. Аби здати пакет документів, пан Мар'ян прийшов ще вранці. Розповідає, вже 2 години чекає, допоки його викличуть, аби підписати заяву. Скаржиться, процедура затяжна і виснажлива. Радить підійти до справи цивілізовано. Зробити так, як, скажімо, в візових центрах запис, що людина записується на таку-то годину, приходить і на протязі, скажімо, години-двох оформляє всі необхідні документи. А тут просто балаган. Вже зранку у черзі 30 осіб, здебільшого – чоловіки. Зібрав всі довідки, прийшов сюди, тут заплатив гроші. Ну, а тепер сидиш і чекаєш. Не знаю, сказали, що може сьогодні буде, а не то до завтра. Здав тільки підписати заяву. Не мають дати заяву, я щось маю там підписати. А коли я їх одержу, не знаю. Приїхав на своїй машині. Скільки ще плануєте чекати? Чи, ну, якщо... а куди я без прав поїду? Буду чекати, скільки треба.
З початку року нових посвідчень видали вже більше 3000. Потік водіїв, які хочуть змінити старі, зараз великий. У МРЕВ пояснюють, програма час до часу зависає, та й бланків на всіх не вистачає. У вівторок їх отримали лише 250. Нам дається, вони скільки поступили, стільки нам видають. Закінчується, наприклад, остається бланки, там 50 до того, ми їдемо отримувати, якщо вони будуть налічні. Якщо будуть налічні, то будемо робити. Не пришвидшує процесу й електронна реєстрація на сайті львівського ДАІ. Наприклад, людина отримала посвідчення в якомусь 81-му, 88-му році. Комп'ютерні дані в нас йдуть з 92-го року. Тобто я не можу внести, я не бачу, ким видане посвідчення. Я не знаю, в нас його нема в базі. Тому ми повинні звірити. В коридорі МРЕВ і водії зі стажем, і ті, які от-от ними стануть. Але насамперед посвідчення виготовляють для тих, хто його хоче замінити. Свої послуги також пропонують посередники. Розпитуємо, чи бачили таких водії. Є тут такі ось люди, які тримають трошки. Половина. Тут, що тут стоїть, половина внизу, половина все допомагає. Тож послугами таких доброчинців не варто користуватись, бо замість 200 гривень доведеться заплатити 400. Також водії можуть не поспішати змінювати свого посвідчення, адже влітку черг буде менше. А права старого зразка ще є час замінити до 31 грудня. Ірина Панчишин, Олег Кухар, наш репортер. Умови кращі, ніж у Юлії Тимошенко. Так про своє перебування у СІЗО говорить Андрій Слюсарчук. Сьогодні у Сихівському суді розпочалося слухання справи, звинуваченого у незаконній лікарській діяльності. Тривало це слухання 6 годин. У перший день зачитали обвинувальний вирок та розпочали допити свідків. За прогнозами юристів, слухатимуть справу не менше 2 місяців. Ще тиждень тому на підготовчому засіданні у Сихівському суді відеокамери зафіксували Слюсарчука неголеним та неохайним. Тепер же ж звинувачуваного не впізнати. Каже, мав час підготуватися. Я не приїхав 5-й ночі. Я ж приїхав 5-й ночі і зразу 9-й на суд. Немає там можливості себе привести до порядку. Слюсарчук перед початком засідання на диво був балакучим із журналістами. Навіть іронізував щодо умов утримання. Шикарно, як і в Україні. Супер, то ж ти краще, ніж у Юлії Володимирівні. Камер у судовому залі Слюсарчук знову бачити не хоче та обіцяє сенсаційні викриття. Навіть в Україні ті, хто організовує цей процес, мало знають, що відбувається насправді. І виконують чиєсь замовлення. Якщо ви хочете задати, то задайте ситуацію, що... У 2004 року, до часу ув'язнення, я дуже якісно критикував партію регіонів і всіх її учасників. Пам'ятаєте, так? Своєї провини звинувачений не визнає і вірить, що його виправдають. Знаєте, що я вірю? Рано чи пізно ця клоунада закінчиться. І я доведу, що я не винен. От запам'ятайте це. Та в це не вірять потерпілі, які прибули на суд. Офіційний статус потерпілих мають 9 осіб. 2 після його лікування загинули. Мого батька, він зробив 2 операції на головному мозку, після чого батько впав кому і помер. Це було ще у 2008 році. Спрогнозувати вирок у справі Слюсарчука нині не береться ніхто. Це буде залежати від того, наскільки буде доведено власне вину з смертельними, скажімо так, епізодами. Думаю, що в межах 2 місяців ми повинні розглянути це. Нагадаємо, Андрія Слюсарчука звинувачують у незаконній лікарській діяльності, яка спричинила тяжкі тілесні ушкодження та смерть. Також йому інкримінують підробку документів та шахрайство. Тетяна Моравель, Олексій Шелковий, наш репортер. Звинуватили у крадіжці. Декан біологічного факультету Національного університету імені Івана Франка дорікнув працівникам деканату, що, мовляв, ті викрали гроші із сейфу. Також, за словами працівниць, викликав їх на допит на детекторі брехні. Жінки звернулися до нашого репортера. Подробиці з'ясовувала Ірина Панчишин. Працівниці деканату біологічного факультету стверджують, їхній декан підозрює їх у крадіжці грошей із факультетського сейфу. У жовтні місяці декан Хамер Ігор Степанович під час обідньої перерви звинуватив на 4 працівників деканату в пропажі великої суми грошей в розмірі 30 тисяч гривень. Методист заочного відділення Ганна Ревега припустила, що саме так вчинили зумисне. Я думаю, що то такий хід конем, щоб звільнити мене.
Ключі від сейфу, за словами Оксани Ковальської, має лише декан. Після розмови з жінками він жодної заяви в міліцію від жовтня так і не подав. Натомість пригадав про цей випадок зараз. 6 березня викликав жінок на допит, який на детекторі брехні проводив незнайомий їм чоловік. Він мені нічого не представив, ні посвідчення, ні прізвища свого не назвав, ні з якої він організації, лише сказав, що він провів таких 1200 опитів. І з рук декана, зі своїх рук показав, що в нього є договір з деканом. Від допиту усі жінки відмовились. Декан факультету у коментарі розповів, що детектора брехні не було, а чоловік із комп'ютером у його кабінеті, якого зазняв обурений син однієї з працівниць, прийшов до нього у приватній справі. Він прийшов із своїм ноутбуком, і це була чисто інша розмова, яка не має жодного відношення до якихось детекцій, чогось іншого. Зі слів Ігоря Степановича, все, що розповідають жінки, неправда. Я не мав права і взагалі в когось звинувачувати, а тим більше за фактом видуманим тої кількості чи того факту якогось пропажі грошей. Ніякі гроші у нас не пропадали, це просто форма перенесення одної проблематики на іншу. Причина скандалу на факультеті, за словами декана, заяви студентів та їхніх батьків про те, що працівники деканату вимагали хабарі. Чи справді це так, з'ясує спеціальна комісія, яку вже створили на факультеті. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов, Олександр Бригадир, наш репортер. Фінансова репутація Львова покращується. Міжнародна рейтингова агенція Standard & Poor's підняла прогноз рейтингів Львова зі стабільного на позитивний. Інституція відзначила економічний розвиток міста, а серед недоліків Львова назвала особливості фінансових стосунків українських міст із урядом. Зараз кредитний рейтинг міста агенція оцінює як 3С+. Однак відзначає, що вже наступного року він може покращитись. Від цього показника залежить репутація Львова серед великих інвесторів, а також вартість позик, які бере Львів. За рахунок кредитів місто реалізує великі проекти, такі як капітальні ремонти доріг чи покращення водопостачання. Такий певний сигнал для кредиторів, потенційних інвесторів, існуючих інвесторів, що з великою ймовірністю місто буде справлятися зі всіма своїми борговими зобов'язаннями. І ризики неповернення, непогашення знижуються. За папу римського Франциска молитиметься Львів, коли з Ватикана повернуться керівники греко- та римо-католицьких церков на парафіях. Під час літургії за папу римського Франциска молитимуться усі вірні. Він Хорхе Маріо Бергольо є близьким нашій країні, адже ще будучи студентом Селезіанської школи, в час, коли всі хлопці ще спали, прислуговував отцю з України Степану Чмілю. Тому добре знає наш обряд, а також, кажуть духовники, ще й українську мову. Будучи архієпископом Буенос-Айреса, він опікувався нашою церквою в Аргентині. За виваженість та духовне піднесення його вже називають двійником Івана Павла ІІ. А те, що Франциск є першим папою-єзуїтом, означає, що він керуватиме церквою, прислуговуючи їй. Про це свідчить і те, що навіть на свій престол новий папа римський зійшов з молитвою. Інавгураційна промова нового папи, і навіть можна не звати інавгураційною промовою, це було так. Молитва і роздуми, тому що папа більше молився і роздумував в тиші. Його закликом, власне, було молитися один за одного. Тому я думаю, що коли ми всі разом зберемося, ми спільно подякуємо Богу за такого гарного папу. Перша недільна проповідь нового глави католицької церкви відбудеться вже цими вихідними, а інтронізацію запланували на вівторок. Виявляється, нового папу римського добре знає блаженніший Любомир Гузар. Вони познайомилися за 5 років тому на папському синоді. Тоді кардинал Хорхе Маріо Бергольо подивував нашого патріарха. Звичайно, на столі є поставлені карточки, де хто має ще дати. Я його не знав, я чув. Так, хотів привітатися, а він мені каже, дивишся, а він з Аргентини, а каже до мене слава Ісусу Христу. Я дуже заскочений. Великий казан борщу для 200 людей сьогодні зварили у Львові. Справжню галицьку страву за давнім рецептом готували двоє кухарів з Польщі та з України.
Чашечку справжнього галицького борща змогли спробувати всі охочі. 70 літрів цієї страви варили галицькі кухарі. Готували сьогодні лише чоловіки. Це мало зробити борщ ще особливішим. Самі зізнаються, чоловіки готують рідко. Проте вже як беруться, то вкладають в цю справу серце. Ні. Жінки готують вдома, щоб чоловік був добрий. А на людях завжди чоловіки. Борщ готували у величезному казані і тільки на вогні. Аби страва була смачною, у ній мусить бути якийсь особливий секретний інгредієнт, який саме кухарі не зізнаються. Але про базові складники таки розповіли. Обов'язково це буряк, м'ясо, часник, сало, вода, бажано з джерела, а не з Полтви. Кшиштоф також готував борщ. Він колишній польський міліціонер, а сьогодні дослідник галицької кухні. Написав не одну кулінарну книгу, саме про нашу кухню. У них йдеться, що страви Галичини – то є здорова їжа, яка не має собі рівних. Є там кухня тайська, і така, і мові французька. То є неправда. Найздоровша, найлепша, єдина в світі – то є кухня Галиції. Те, про що Кшиштоф пише у книжках, Олесь втілює в життя. І всі таємниці вмить зникають. Щось потаємне, то як я можу сказати? 4 години роботи і обід для 300 людей готовий. Скільки пішло буряків та капусти, навіть не рахували. Люди смакували борщ і не стримували свого захоплення від незвичного смаку звичної страви. Дуже файний, дійсно, старовинний смак. Такий старий, через те, що є сметана. А сметани і дійсно немало. Залили 7 літрів, аби зварити справжній галицький борщ, який колись готували наші прабабусі. Марта Когут, Юрій Герасимов, наш репортер. Далі про економіку, культуру та спорт. Побачимось. Аптека «Знахар» запрошує у нове відділення на Дорошенка 6. Обирайте високоякісні ліки в одній з найекономніших аптек міста. Купуйте товар лише якісний, тоді не матимете проблем і здоров'я збережете, наголошують захисники прав споживача, які у п'ятницю відзначатимуть своє свято. На цьому стенді токсичні іграшки, неякісні напої, фальсифіковані засоби гігієни. Усі ці товари потрапили до захисту прав споживача з торгових полиць львівських крамниць та ринків. Обов'язкова сертифікація товарів, яка існувала за радянських часів, в Україні частково скасована. Тож тепер якість товару набагато гірша і при покупці необхідно бути пильнішим. Захисники прав споживачів радять купувати товари у супермаркетах та оминати ринки і маленькі крамниці. Нехай люди слідкують і дивляться, хто виробник. Якщо немає на товарі етикеточки з даними, хто виробник, адреса, дата виготовлення, який склад, ось термін придатності, я би не радила купувати. Така продукція, як алкогольні напої, вона підлягає обов'язковій сертифікації. Не стидайтеся вимагати сертифікат відповідності. Якщо ви придбали неякісний товар і продавець відмовляється вам повернути гроші, то варто звернутися до управління захисту споживача. За умови, звичайно, що ви можете довести, де купили. Вимагайте документ, який підтверджує факт надання послуги чи купівлі даного товару. Таким документом може бути як касовий, так і товарний чек. Маючи такий чек на руках, пишете письмове звернення до нас, але обов'язково вказати адресу, номер магазину, назву магазину. Львів'яни скаржаться на все – від дірявих дахів і роботи комунальників до неякісних продуктів харчування. Приміром, у м'ясній консерві м'яса можна не знайти, замість горілки випити сурогат. Серед побутових товарів найбільше нарікань на взуття, дитячий одяг та м'які іграшки. Є нарікання на те, що відриваються такі частинки, як очі, ротик в м'якій іграшці, і воно може дитина проковтнути, а це є небезпечно. Відповідно, цей синтепон, він також є, це, ну, хімія, і дитина має доступ до цього, вона це бере в рот, це недопустимо. Звичайна дитяча іграшка – золота рибка. Дорослі часто дарують дітям схожі дрібнички. Однак ця забавка дуже небезпечна, особливо для алергетиків. Ми її просто так зберігаємо, ми перевіряли, і тут, значить, запах перевищує.
Тобто як для дітей алергетики? Для алергетиків вона є дуже шкідлива. Та й не тільки для алергетиків, для звичайної людини такий запах теж, ну, яка не має алергії, теж буде викликати побічні якісь явища. Торік до захисту прав споживачів звернулося більше тисячі громадян. З них 35% скаржились на неякісні товари, 55% – на погані послуги комунальників і лише 5% – на ресторанний сервіс. Цьогоріч зафіксовано вже 450 скарг. Володимир Моїсєєв, Олександр Бригадир, наш репортер для програми «Економіка». Новини культури представляє новий торговий центр «Три слони». Все для дому. Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті. Дівицю запрезентує гурт «Бурдон». Під такою назвою музиканти випустили новий альбом, до якого увійдуть 12 композицій, деякі з них навіть містичного та драматичного змісту. Над ним працювали 4 роки, і це перша їхня спроба студійної роботи. Тема багатьох пісень, так чи інакше, на тему кохання і про дівиць. Про різних дівиць, і привабливих, і веселих, жартівливих, там, сумних. Зробіть собі оберіг. Ляльку-веснянку навчать робити у Національному музеї. Ця яскрава лялька походить від ляльки-мотанки. Символізує прихід весни, краси та молодості. Її зазвичай роблять молодиці та дівиці, аби лялька охороняла їхній душевний спокій. На відміну від ляльки-мотанки, вона є більш простою у виготовленні, так, тому її можуть робити маленькі дітки віком від 4 до 5 років. Скарби львівських алхіміків відкриються. Ті, хто любить подорожувати навіть вуличками власного міста, цими вихідними зможуть заглянути в царство аптек. Їм покажуть ці заклади, які діяли у Львові століттями. Це буде і аптека-музей під Чорним Орлом, і новий інтерактивний музей «Таємна аптека», де крутитимуть ще й документальний фільм. Зокрема, позаду мене колишній костел єзуїтів, в якому знаходилася також аптека. Взагалі у Львові було багато монастирських аптек, про історію яких ви дізнаєтесь на екскурсії. Якщо любов, то безмежна. Якщо подарунки, то великі. Даруйте коханим більше домашнього затишку. Посуд, вазони, текстиль, люстри, килими, меблі. Все для дому. Три слони. Львів, кільцева дорога, виїзд з Городоцької. Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! На фінішну пряму з групою підтримки. На матчах політехніки Галичини тепер буде куди гучніше. Студенти звернулись до об'єднання «Самопоміч» з проханням допомогти організувати власний фан-рух. Навіть класна гра та хороші результати не допомогли політехам зібрати групу підтримки. Тому уже на п'ятничній грі з Миколаєвом за студентів фанатітимуть уболівальники енергії. Підтримка шостого гравця може зіграти вирішальну роль у найважливішій частині сезону. Цієї п'ятниці будуть представники нашого фан-клубу, тобто ми вже придумали кілька кричалок, переробимо з наших вже існуючих, візьмемо наші барабани, нашу атрибутну атрибутику, нам там є футболки Галичини. От такій рівності цей фактор, будемо так говорити, як шостий гравець. Це кожен скаже, що якщо тебе підтримують, якщо ти бачиш, що це не тільки касається тебе як професійного гравця, що ти должен показувати певний свій рівень, а якщо це ти бачиш, для чого ти це все робиш, що приходять люди, за тебе вболівають, тебе підтримують, то появляється, як виростають крила, будемо так казати. Скористалися моментом. Друга команда ватерпольного «Динамо» вирушила до Дніпропетровська. Там вони змагатимуться за якомога вищу позицію в чемпіонаті. Ми використали часткову осиротілість динамівського басейну і напросились на майстер-клас. Водне поло – це той вид спорту, який здавна прославляє Львівщину. Місцеве «Динамо» уже давно та не безуспішно бореться за найвищі нагороди чемпіонату України. І хто, як не динаміці, може нас познайомити зі своїм надзвичайно цікавим видом спорту. Ватерполо – командна гра. Тому культура пасу тут має бути на найвищому рівні. Як і в всіх ігрових видах спорту, саме головне в водному полу – це пас. Щоб дати правильно пас, треба вміти триматися на воді. Беремо м'ячик знизу і віддаємо своєму супернику або гравцю своєї команди. Завести м'яча у ворота тут не вийде. Аби перемагати, треба виконувати класні китки. Бере м'яч знизу, піднімається, працює ногами і пробиває по воротам.
Оборона у водному поло значно важливіша, ніж напад. Проте блокувати китки суперника можна лише однією рукою. Щоб поставити блок, треба, щоб добре працювали ноги. Хоча зараз ми не бачимо, як ноги працюють, але це головний елемент, щоб піднятися з води і заблокувати якийсь кут і допомогти воротарю. Як і у кожному командному виді спорту, воротар – це півкоманди. Чому? Що треба триматись добре на воді і добре працювати ногами. Ноги, ви вже як побачили, самий головний компонент, який мусить працювати дуже добре. Зараз ви побачите, як воротар мусить випригнути і відбити м'ячик. Водне поло – доволі складний вид спорту. Аби підтримувати форму, доводиться плавати з штангами. Для того, аби займатися водним полом, багато не потрібно. На тренування треба собою взяти лише трішечки бажання. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов, наш майстер-клас. А цього дня народився Микола Федорович Корольов. Він радянський боксер, заслужений майстер спорту. В 1936 році в Москві вперше розігрували звання абсолютного чемпіона СРСР з боксу. Супротивником Корольова був дуже сильний і досвідчений Віктор Михайлов. Провівши 6 раундів по 3 хвилини, Микола Корольов став першою рукавичкою Радянського Союзу. Ну а партнер спортивних новин – спортивний магазин «Інтератлетика». Весняні знижки до 20% з 20 лютого до 31 березня. «Інтератлетика» – все для спорту та відпочинку. Такі от справи, усіляких вам гараздів. Побачимось! Євро – 10 гривень 37 копійок, американський долар – 7 гривень 99 копійок, російський рубль – 26 копійок, польський злотий – 2 гривні 50 копійок. Незалежно від погоди, здоров'я завжди на першому місці. Подбайте про себе разом з медичними лабораторіями «Ескулаб». «Ескулаб» – якість у нас в крові. Партнер прогнозу погоди – медичні лабораторії «Ескулаб». На п'ятницю, 15 березня, синоптики прогнозують сильну хмарність, сніг. Температура повітря в день – 9 градусів морозу. Уночі – 4 градуси нижче нуля. Вітер північно-західний – 10 метрів на секунду. Нові квартири в будинку на вулиці Мечнікова. Близько до центру – унікальне планування, розтермінування платежів, доступні ціни. Екодім 224-9100, екодім.com. Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».